Майже два десятка важливих зустрічей із представниками різних європейських інституцій, які всебічно підтримують Україну та сприяють міжрегіональній співпраці у робочому плані візиту закарпатської делегації у Брюссель на чолі з очільником краю Віктором Микитою. 5 днів плідно працювали у напрямку зміцнення зв'язків на міжнародних майданчиках. В першу чергу це були зустрічі з представниками Комітету регіонів ЄС. Я зустрівся з президентом Кордейрою, президентом комітету. Відповідно, проведено роботу щодо презентації, як в першу чергу, Закарпатської області. На базі Закарпатської області ми показали, яка буде презентація взагалі всіх регіонів. Я вів цю роботу вже як голова Палати регіонів в Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України і, відповідно, представляв всю Україну. Мене було запрошено на асамблею ЄС регіонів ЄС близько 7-8 липня, де я вже буду проводити презентацію всіх регіонів України. У рамках брюссельського візиту відвідали представництво України при Європейському Союзі, зустрілися з представниками Австрії у ЄС. Йшлося про допомогу українцям, які вимушено переїхали через бойові дії, реабілітація військових, відпочинок дітей і матерів у літній період, підтримка проєктів регіонального розвитку, гуманітарне розмінування деокупованих територій. Окремо приділили увагу залученню інвестицій у Закарпаття. Провів зустріч з різними асоціаціями, бізнес-асоціаціями, які входять там близько 300 тисяч членів. І, відповідно, провів презентацію саме Закарпаття. В інвестиційному плані ми домовились про те, що найближчим часом буде форум на Закарпатті, куди приїдуть дуже велика кількість представників європейського бізнесу, для того, щоб познайомитися більше з можливостями ведення бізнесу на території Закарпаття. В українському хабі громадянського суспільства представили Закарпаття та інші області України у рамках сайт-івенту «Регіональні аспекти відбудови України». Віктор Микита каже, разом із командою Палати регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад провели велику роботу, підготували паспорти всіх українських регіонів. Провів зустріч з потужною групою, фінансовою групою, яка саме займається переробкою сміття на території Брюсселю, виробництвом сонячних панелей та вітряків. Саме ми говорили про сонячні панелі, тому що ми розуміємо, що сьогодні потрібна енергетична децентралізація в зв'язку з тим, що ворог можливо, ще буде наносити ракетні удари по енергетичній інфраструктурі. І важливо, щоб на Закарпаття, як одна з таких областей, яка має найбільше можливості ставити сонячні панелі, щоб ми, наприклад, мали прямі контракти з такими виробниками і отримували ці сонячні панелі напряму. Окремої уваги заслуговують екологічні питання, дієві рішення щодо вирішення, зокрема, сміттєвої проблеми. Говорили про сміттєпереробку, це проблема десятиліттям, яка є на Закарпатті, вона не знімається, тобто вона тільки загострюється. Також проводив зустріч з асоціацією сміттєпереробників, там велика кількість членів даної асоціації, де ми їм також презентували область в даному випадку, що скільки у нас є сміттєзвалищ, близько 80, 300 тисяч сміття продукується тільки побутового протягом року місцевим населенням. Ми релокували велику кількість підприємств, і це також потребує окремого підходу щодо утилізації від виробництва відходів. Це окрема категорія, над якою вже зараз потрібно працювати. Підприємства починають запускати і набирати оберти, і відповідно сьогодні ми вже працюємо на випередження, щоб ми потім знали, що робити з цими відходами. Децентралізація, спроможність ролі регіонів і громад – такі ключові теми виділив Віктор Микита у межах воркшопу «Посилення ролі органів місцевого та регіонального самоврядування в процесі відновлення та відбудови України та на шляху до членства в ЄС». Під час виступу підкреслив важливість об'єднання громад на прикладі Закарпаття. Перше в історії всієї, можна сказати, України голова області виступав в Комітеті регіонів і представляв інтереси регіону, та й не тільки регіону, а й всіх регіонів, як голова Палати регіонів України. Представниця Закарпаття у Брюсселі активно долучилася до організації зустрічі з представниками різних європейських інституцій. Підготовка тривала понад місяць, каже Юлія Плиска, адже на кону почесна місія – сприяти якнайшвидшому вступу України до ЄС. Дуже сильно пишаємось тим, що наразі Закарпаття, воно є повноправним членом в всіх розмовах, які тягне за собою певні результати, звісно, і вже маємо перше напрацювання і перше запрошення для голови виступити в Комітеті регіонів на пленарному засіданні Комітету регіонів. Це насправді велика честь як і для області, так і для країни в цілому.
це зміцнення дипломатичних зв'язків на міжрегіональному рівні. Це те, яку мету ми перед собою, в принципі, і ставили. Це перша така потужна делегація від Закарпаття, за оцінками українських дипломатів, каже Юлія Плиска. Зустрічі з усіма асоціаціями, які я готувала там протягом місяця, зустрічі на базі комітетів регіонів відбувалися на досить високому рівні, що нас чули, до нас дослухалися. І дійсно хочуть допомогти. Перші кроки стосовно результатів. Та ми можемо говорити про запрошення президента комітету регіонів Кордейро для нашого голови Закарпатської ОВА на представлення економічного потенціалу не тільки нашого регіону, а й усіх регіонів України як голови палати регіонів на пленарному засіданні комітету регіонів, що через місяць. Загалом усі зустрічі змістовні та результативні, запевнила Юлія Плиска. З організаціями, які об'єднують різні економічні напрямки, це і будівельники, і організації, які займаються сміттєсортуванням, сміттєпереробкою. Це всі актуальні питання для Закарпатської області, зокрема, харчова промисловість. Ми зустрічалися з організацією, яка об'єднує понад 300 тисяч підприємств, що працюють в галузі виробництва їжі та напоїв. Звичайно, була профільна зустріч стосовно виноробства. Віктор Микита у свою чергу резюмує: важливі кроки зроблено. І є вже перші результати. Команда Комітету регіонів ЄС розпочне консультації з представниками країн-членів Європейського Союзу щодо формування переліку потенційних регіонів-партнерів. Це принципово новий інструмент ефективної взаємодії. У тісній співпраці і завдяки підтримці міжнародних партнерів українські регіони та громади зможуть відновлюватися та відбудовуватися. Слава Україні!